Добрий день, друзі! Взимку у катасетових починається новий період вегетації. Це новий ріст. На прикладі двох рослин я зараз покажу, як треба їх поливати чи не поливати в цей час. Рослина ліворуч, вона досить пружна, стебло пружне, листя нема. І на перший погляд нема жодного росту. Але якщо придивитися, то можна побачити, що там є або зріст, або квітконос. Як поливати цю рослину? Коренів у нового зросту ще нема. Можливо, це і не зріст, а квітконос. Тож ми поливаємо цю рослину дуже помірно, мало води, коли це стебло або це стебло. Старі бульби, вони починають втрачати пружність. Ми поливаємо не для того, щоб полити, чи щось там росло в цей час. Ми поливаємо для того, щоб рослина не виснажилася. Вона має, скажімо так, війти в інший, в наступний період вегетації в нормальному стані, не виснажений. Рослина праворуч, вона росте. Можна побачити, що є новий ріст, це точно ріст, це не квітконос, і там є корені. Але вони маленькі. Що робити з цією рослиною? На жаль, всередині горщика нема коренів. Це поділка, і ми не можемо так вибірково підживити, десь там полити, так, щоб не зачіпати корені нового росту. Тому ми цю рослину не поливаємо. Зверніть увагу, вона закріплена за допомогою зубочисток, за допомогою синелі, так, щоб вона не хиталася, бо якщо рослина буде хитатися, то ці корені нового росту, вони будуть слабкі і рослина не буде добре розвиватися. Тож закріплюйте, по-перше. По-друге, не поливайте. Скільки не поливати? Зазвичай для дорослих сильних рослин це 2-3 тижні і корені повністю заповнюють горщик. Для слабких рослин, для молодих рослин, для поділок це може бути і місяць. Дочекайтеся, щоб корені добре пішли у субстрат, щоб вони заповнили горщик. Або, коли ця бульба стара почне здуватися дуже сильно. Якщо вона вже сильно здулася, це час поливати, незважаючи на те, чи є там корені, чи нема. Треба рятувати рослину, треба потрохи поливати. Як поливати? Як фаленопсис. Трохи полили, субстрат став вологий, дочекалися, поки субстрат висохне, майже висохне повністю, і потім знову трохи поливаємо. Це дасть змогу новим кореням розростатися, вони будуть шукати воду і буде заповнити горщик. Тож не поливайте, якщо старі бульби в доброму стані, якщо вони не здуваються, і поливайте потроху, коли вони здуваються. Якщо нові корені, вода на них не має потрапляти, поки вони повністю не заповнюють горщик, або коли вже час поливати, бо ресурсів більше не залишилося. Дякую за увагу. Слава Україні!